Максим із Хмельницького близько 10 років за кермом. Коли дізнався про змагання, одразу вирішив долучитися. Тим паче і бажання було, і машина в належному технічному стані. Сідай за кермо і отримуй незабутні враження. Там на фініші то адреналін зашкалює просто. Ну, аж руки, ноги трусяться, це зрозуміло. На фініші щастя того, що добився свого. Поки одні ганяли, інші вболівали. На змагання ми прийшли взагалі, щоб подивитися, підтримати хлопців, які виступають. Захотів подивитися на гонки, хто виграє. Мені дуже цікаво. Цікаво подивитися на змагання. Перша і тому і прийшла. Взагалі класно, вже не перший раз приходжу. Супер, клас. Дуже круто подивитися. Перший раз такі емоції, трохи жарко, звісно, але нам подобається. Так, але враження будуть яскраві. Та головне, заради чого влаштували спортивні перегони – це підтримка бійців у зоні АТО. От на минулому тижні ми повернулися зі сходу, і тому була ідея провести цю акцію в рамках благодійного збору коштів для забезпечення автотранспортом, тому що дійсно там проблема з машинами. Усі кошти, які зібрані за вхід, тобто це 30 гривень, і усі кошти, які наші волонтери, дівчата зібрали в скрині, будуть спрямовані саме на покупку цього автомобіля. На змаганнях було зібрано близько 11 тисяч гривень. Ярослава Іщенко, Михайло Габрух для інформаційного випуску.